Ой, таке тяжеле собаче життя. Як мені пахнуть ті коржики смачні такі, гарбузові, а мені їх не можна їсти. Кожен сказав, що нельзя їсти. Кожен, а ти що скажеш? Що, теж нельзя? Ох, бідна я нещасна собака. Так. Сама нещасна собака в мірі. Да, хочу коржика, а мені нельзя. Ой-ой-ой-ой-ой, і що то робити? Що, чесно нельзя? Ну, хоч маленький кусочок кожана можна? Ну, хоч малесенький такий. Що, ні, нельзя. Ех, так і знала я. Полежу та понюхаю ті коржики. Хоч так. Ага.